7 грудня 2023 року – рівно рік, як у Хмельницькому стартував проєкт «Краса української хустки», на якому жінок різного віку безкоштовно фотографували в українських хустках. Хмельничанка Марія цього дня вже вчетверте на проєкті. Це не просто фото і зав'язати хустку, виставити в соцмережі. Це таке, знаєте, долучення до чогось такого дуже великого і гарного, чарівного, прекрасного, свого національного, такого от рідного. Марія розповідає, українська хустка – це її повсякденний головний убір. Ніхто не дивується, але всі роблять завжди компліменти, це завжди приємно і кажуть, що о, треба самим так спробувати. 300 жінок різного віку, дівчат та дівчаток сфотографувалися в українських хустках за рік дії проєкту, який відбувався в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва, розповідає заступниця директора центру Валентина Петрова. Участь була безкоштовна, але учасники приносили смаколики, які передавалися військовим шпиталям. І до нас приходили школи, окремі класи, сім'ями, особисто. І мали змогу зробити чарівні фото в українській хусті. Цього разу хмельницький гурт з Грицьком співав та показував обряд споювання молодої. В обласному центрі культури і мистецтв експонується виставка колекціонерки з Маківської громади Лілії Надольської. За її словами, у її колекції понад 200 українських хусток. Точніше, 270, каже колекціонерка. Розповідає, її колекція почалася із білої квітчастої хустки – подарунка батька. Її він привіз 45 років тому за заробітків, каже Лілія. І коштувала вона, як місячна зарплата середньостатистичного українця. Це все я назбирала за 12 років. Дарували, міняли, купляла. У колекції сучасні старовинні хустки, каже Лілія, як оця насичено-коричнева, вишита шовком. Принесла мені жінка з Мосила, яку її бабуся подарувала мамі, а мама подарувала її. Вона ще з 1902 року. Волонтерка проєкту Олександра Пасічник каже, є десь 25 способів зав'язування хустки. Так як у Лілії зветься два рулики. Впродовж року різні техніки фотографували і її особисто хусткувати дівчат до вподоби, як і носити українську хустку. Моя мама завжди ходила ось так в хусті. Я з дитинства також любила так одягати хустку. Коли мені важко чи я хвилююся, я завжди одягаю прабабусину хустку. І я просто відчуваю, як цей родинний зв'язок мені допомагає. Тому я вважаю, що відродити оцей родинний зв'язок і наші традиції – це надзвичайно важливо. Координаторка проєкту Валентина Барцонь розповідає, у цей день хустки проєкт не завершують. Рівно рік тому ми розпочали проєкт. Весь рік знімали, у нас дуже багато учасників було, ми його сьогодні не завершуємо. Багато бажаючих, тому ми його продовжимо впродовж року наступного. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.